Жалюгідні спроби виправдати війну, кволі погрози та старі завчені байки. Про це упродовж майже 2 годин розповідав ватажок росіян Владімір Путін, звертаючись до федеральних зборів. У намаганні продемонструвати єдність попів і муфтіїв змішали з військовими та ФСБівцями, а юнармійців з партійними пенсіонерами. За традицією режиму виступ вождя переривали оплесками 53 рази, 4 з них стоячи. Щоправда, були й такі, хто встиг закуняти під войовничого диктатора. Обманывали баснями о поиске мира, о приверженности резолюциям Совета Безопасности ООН по Донбассу. Захід оточує Росію, страждання російськомовних і нацистський київський режим. З цих та інших пропагандистських штампів і складалася промова Путіна, ледь не слово в слово з минулорічним анонсом великого вторгнення. І традиційно для себе ображено плакався, що росіян, мовляв, ніхто не любить. Це ж було вже. Брязкання зброєю та погрози дати відповідь НАТО цього разу перетворились на страх втратити контроль над окупованим Кримом. Путін ніби дивується, що в Україні та світі прямо кажуть про майбутнє визволення півострова. Те, кто планировали новую атаку на Донецк, на Донбасс, на Луганск, четко понимали, что следующая цель – это удар по Крыму и Севастополю. И мы это знали и понимали. А сейчас о таких далеко идущих замыслах в Киеве тоже говорят в открытую. Раскрылись. Раскрыли то, що ми і так хорошо знали. Під кінець Путін таки набрався рішучості та оголосив про призупинення участі Росії в угоді про стратегічне наступальне озброєння. За ним Сполучені Штати та РФ домовилися скоротити кількість розгорнутих ядерних боєзарядів. Тепер Москва готується до випробування російської ядерної зброї. Утім, винні, на думку Кремля, усе одно у Вашингтоні. Еліти Запада не скрывают своей цели – нанести России, как они говорят, это прямая речь, стратегическое поражение России. Росіяни вбили 6 жителів Херсона, ще щонайменше 20 поранені. Місто накрили масованим вогнем, ймовірно, з реактивних систем залпового вогню «Град», повідомили у військовій адміністрації Херсонщини. Очевидці зафіксували прильоти по середмістю Херсона. Є влучання у зупинку громадського транспорту, де було чимало людей. Херсонське видання «Мост» пише про влучання ракет у житловий будинок у центрі міста. Там зайнялися кілька квартир, уточнюють в оперативному командуванні «Південь». Там уточнили, що росіяни вдарили по житлових кварталах, критичній інфраструктурі, дитячому садочку, лікарні, гаражах і автівках. Декілька будинків отримали суттєві пошкодження. Сили оборони відбили ворожі атаки у 3 областях. Окрім Донеччини та Луганщини, за даними Генерального штабу, росіяни потикалися в бік Куп'янська на Харківщині. Однак, діставши вогню, забралися на старі рубежі. Тиск на Бахмут, найгарячішу ділянку фронту, не припиняється ні на мить. Крім спроб оточити фортецю, загарбники лізуть з околиць до середмістя, але мають потужну відсіч від гарнізону Бахмута. Просування на кожен метр дається росіянам величезними втратами, поки їхні окупаційні адміністрації погрозами насаджують своє громадянство цивільним українцям. Зокрема, працівникам бюджетних організацій доведено під особистий підпис розпорядження так званої російської окупаційної адміністрації Горлівки щодо необхідності набуття громадянства Російської Федерації. Працівники бюджетної сфери, які до 1 липня не отримують паспорти, будуть звільнені із займаних посад. Від провінційного посіпаки до захисника найманців. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов відкрито погрожує російським військовим командирам і став на бік ватажка ПВК Вагнера Євгенія Пригожина. Той давно конфліктує з Міноборони РФ і вимагає більше артилерійських боєприпасів. Однак Аксьонов пішов далі лайки звинувачень, а пригрозив трибуналом. С 1941 по 1945 год, могу сказать, таких начальников и генералов ждала бы высшая мера. Понятно, после таких приговоров все остальные бы
набрались бы ума и выполняли бы свои обязанности более ответственно. Для підсилення ефекту Аксьонов брався у мілітарну сорочку, як годиться російським військовим без розпізнавальних знаків. Він вирішив плутатись у конфлікт між Пригожиним і очільником Міноборони РФ Шойгу, який почався півроку тому на тлі звинувачень у поганій організації війни. Тепер Аксьонов відкрито називає ватажка Вагнера колегою і товаришем, можливо, у пошуках підтримки його головорізів. В нынешней ситуации тоже не могу промолчать. И не имею просто уже права морального, я вижу эмоции, которые зашкаливают у Евгения Викторовича. Поддерживаю Евгения Викторовича Пригожина, поддерживаю действия компании «Вагнер», ЧВК «Вагнер». Сергій Аксьонов неабияк надихнувся окупантами і днями вкотре блукав з автоматом на позиціях, уявляючи себе неабияким воєначальником. Перед ним так звані добровольці, а точніше здебільшого рекрутовані працівники охоронних структур Криму. До слова, окупаційні медіа називають їх не інакше як аксьонівці. Російські силовики викрали українця Романа Заринського. Це сталося на пункті перетину кордону з Латвією у Билінка-Грібньово, повідомив керівник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. За його даними, Заринський – житель Генічеського району Херсонщини і намагався виїхати з окупації автобусом через територію Росії до Латвії. Однак його силоміць витягли і вивезли у невідомому напрямку. Зв'язку з Романом немає, бо його телефон вимкнений. Барієв додав, що Романові Заринському 35 років. Він одружений та має 3 неповнолітніх дітей. Нині Кримсько-татарський ресурсний центр звертається до робочої групи ООН з питань насильницьких викрадень.